Дорога власними силами. Мешканці Рунгурів, що на Коломийщині, не чекаючи допомоги від влади, розпочали будувати дорогу біля своїх помешкань. Кажуть, щороку страждають від бездоріжжя. Сюди не можуть доїхати ні швидка, ні пожежна, а місцеві водії – постійні клієнти автосервісів. Люди розповідають, лише минулого року витратили на дорогу 20 тисяч гривень з власних кишень. Цьогоріч вже й не рахували, скільки коштів вкладають, та долучився ледь не кожен двір. До Великодня хочуть зробити хоча б основні роботи, аби не йти до церкви по-святковому і в гумовцях. Саме так, не чекаючи допомоги від когось збоку, пан Микола взяв до рук лопату і пішов самотужки робити дорогу. Був великий, треба в Пасху їхати святити. Підтримали чоловіка й інші сусіди. Має як пройти, які дітям до школи немає як пройти, ну як? Просто на прособи проїхати. Не дай Бог, це скоро або ще щось проїхати, де нема кому проїхати. Все, пожар або що, все. Мешканці вулиці Дубівська, що у Рунгурах жартують, мають передвеликодню традицію робити хоч якусь, але дорогу. 5 років ми це копаємо і нічого не постоянно, нічого не зробити. Води йдуть і все. Вулиця Дубівська – це околиця села Рунгури, рукою подати до лісу. Однак тут живе чимало людей. Місцеві, розповідають, постійно працюють на цій дорозі. Кажуть, до влади достукатись складно, тому роблять шлях за власний кошт. Лише минулоріч витратили 20 тисяч гривень, аби зробити 200 метрів хоч якоїсь дороги. Цей рік не став винятком. Кожен двір дає свої гроші, тільки наймаємо машини, йдемо ручну, накидаємо шутер. Час від часу сільська влада підсипає цю дорогу щебнем, та це лише тимчасове вирішення проблеми, нарікають люди. Кажуть, на цій ділянці завжди піднімаються ґрунтові води, та й дорога біля підніжжя гори, де завжди збирається вода. Вона і руйнує залишки дороги. Аби надалі уникнути такого сценарію, місцеві газди вирішили застосувати старий і перевірений метод будівництва доріг у такій місцевості. Старий метод розвитку кашицю. Повинні старий метод, щоб дрова поклали, вони це місце якраз зберігається. Так і хочемо далі. Люди розуміють, асфальту Єврокласу під лісом вони не дочекаються, але хочуть хоча б зробити шлях проїзним для автівок. Адже траплялись випадки, коли пожежна та швидка просто загрузли в багнюці, поспішаючи на допомогу. Марія допомагає чоловікам і морально, і фізично. Каже, набридло звертатись до місцевих чиновників з цією проблемою та чути відмови. Минулого року просили, зберіть ці бережки нам, зробіть дорогу полукруглою, засипте зверху. І було б супер, було б якраз вже добре, вода б не застоювалася, вода б не текла дорогою, не розмивала б це. Нам сказали, почекайте, почекайте, півроку ми чекали, потім півроку нам казали, що наступного року, тепер вже наступний рік прийшов, знов чекайте, ну вже нема куди далі чекати. Староста села Рунгури Василь Фенен каже, щороку напередодні Великодня латають ями на дорогах у цілому селі. Цьогоріч на це мають у бюджеті 90 тисяч гривень, та в пріоритеті – центральна частина населеного пункту. Щоправда, після приїзду знімальної групи нашого телеканалу думка пана старости змінюється, і він обіцяє допомогти людям у цій нелегкій справі. Запустимо вже, завозимо гравію, щоб до Великодні було проїзд, а після того будемо розкопувати рови і завозити ще більше гравію, щоб її підняти, щоб ми вже на другі роки не мали таких проблем, як виникли тепер. Місцеві розповідають, це далеко не найгірша вулиця у гірському селі. Кажуть, є такі, куди жоден транспорт не заїде й зовсім.